Понад 200 людей зібралося біля стін Шевченківського райсуду Львова, аби підтримати Ірину Фаріон. Із жовто-синіми стягами прийшли представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода», студенти та колеги-викладачі з Львівської політехніки. У руках вони тримали плакати з надписами «Язик подав у суд на мову». Судити Фаріон – це судити воїна, який стріляє у ворога. За мовною толерантністю – тисячі вбитих. Нагадаю, відому мовознавицю нині судять за популяризацію та захист української мови в Україні. Позивався проти неї житель тимчасово окупованої Макіївки на Донеччині Борис Лубенський. Закидає Фаріон образу російськомовних в Україні. Її він учув під час виступу Фаріон 8 листопада 2019-го. Забуцімто свої тяжкі моральні страждання вимагає 50 тисяч гривень компенсації. Однак доводити власну правоту на засідання не з'явився. Підтримати Фаріон прийшов також лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тяхнибок. Каже, влада має зупинити цей абсурдний судовий процес, який відбувається на догоду країні-агресорці. На 30-му році незалежності української держави в нас судять за українську мову. В нас судять тих людей, тих громадських діячів, тих політиків, які реально захищають українську мову в Україні. Я переконаний, що Фаріон вдасться оправдати, але справа не тільки в Ірині Фаріон, яку зараз переслідують. Справа в тому, що українець повинен себе не просто відчувати господарем на своїй землі, він повинен розуміти, що це є земля української нації, і він повинен усвідомлювати, що його зможуть захистити. І першочергово це має зробити влада. Правда мста, каже Тарас Григорович Шевченко. Ми ще всі маємо шанс озброїтися цією правдою і йти на цю орду. Нас набагато більше, ніж ми думаємо. Тому будьмо сильні, будьмо впевнені, що з нами Господь, з нами правда і з нами те, що врятувало нас в умовах повної відсутності української держави. І це називається мова. Коли люди, от які там повідпрошувалися з роботи в робочий день в 11 годині ранку, масово зібралися тут біля суду, щоб показати свою позицію стосовно наступу на українську мову, особисто для мене це величезна надія на те, що Львів дійсно є, був і буде цим форпостом української України.